Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Далі говоримо знову ж таки про реакції світу, Європи на обстріли нашої енергетики з боку Росії. У Європарламенті серйозно занепокоїлися, сказали, що Україні треба допомогти вже і зараз, знайти патріоти, і знайшли спосіб, європейські парламентарі, депутати, як відзначитися своєю підтримкою України. І, значить, на безпрецедентні такі навіть кроки пішли, там починають, власне, блокувати у Європарламенті фінансування Європейської Ради. До чого це може призвести, як це оцінюють, скажімо так, різні сторони. Учасники процесу, говоримо далі. Справді, вчора масово іноземні медіа з посиланням на євродепутатів, які були якраз присутні під час цієї події, повідомляли про те, що відбувалося, як коментували. І от дійсно вчора нібито Європарламент відмовився ухвалювати рішення саме щодо фінансування Ради ЄС через неспроможність країн Євросоюзу надати Україні потрібну кількість патріотів. Про це говорили відразу декілька джерел, і навіть не анонімних, а конкретних з іменами. Вчора коментували, наприклад, багаторічний євродепутат, колишній прем'єр-міністр Бельгії, запропонував забрати затвердження бюджету якраз порядку денного, поки країни-члени не зможуть видати хоча б 7 систем Петріот для України. Він заявив якраз про те, що оскільки країни європейські мають сотні таких систем Петріот, а Україні потрібно для початку хоча б ще додаткових 7, то ми не можемо зараз приймати жодні інші рішення, окрім того, аби допомогти якраз Україні з цими системами Петріот. Що цікаво, його пропозицію зустріли абсолютно бурхливими оплесками у залі, і рішення назвали безпрецедентною подією. І це рішення підтримали 515 євродепутатів, проти були всього 62. І навіть потім в Твіттері він написав про те, що парламент відмовляється виконувати бюджет Ради, поки Європейська Рада не ухвалить рішення про підтримку України додатковими протиракетними комплексами Петріот. Згодом також ще один депутат уже також в Твіттері написав, екс-прем'єр Литви, щойно Європейський парламент призупинив рішення про фінансування Ради ЄС. Все через зрив поставок систем Петріот в Україну. Вже згодом уже анонімні джерела почали трохи більше розповідати про те, що насправді відбулося у Європарламенті, і кажуть, що насправді навряд цей тиск може бути результативним. Про це, зокрема, писало видання «Політико», писало про те, що рішення Європарламенту багато хто сприймає як театралізоване насправді дійство, оскільки орган не має повноважень змусити Раду надати Україну зброю. Тобто обидві інституції, як підкреслює видання, перебувають у тривалій бюджетній суперечці, тому що Рада відмовляється брати участь у аудиторських перевірках парламенту, а Європарламент жодного разу з 2009 року не схвалював рішення про виконання бюджету Ради. Ну і також про те, що це може бути таким політичним театром, писав редактор Радіо Свобода у Брюсселі вчора у себе в Твіттері. І от пряма мова, каже, вибачте, що розбиваю надії ЗМІ, але рішення Європейського парламенту не затверджуєте бюджет Ради ЄС на 22 рік. Для відправки Патріот – це порожні погрози та чистий політичний театр. Тим не менш, цей політичний театр, який може для багатьох здаватися чимось лише як театралізованим дійством, насправді дуже важливі заяви, які також звучать абсолютно зі всіх майданчиків. Якраз після тих ракетних ударів і знищення енергетики української напередодні. Тому ось такі заяви про те, що потрібно Україні передати додаткові патріоти і що Україна потребує цих патріотів. І знову ж таки наголошення на тому, скільки насправді цих систем ще є в наших європейських партнерів, дуже важливі для того, аби повертати до реальності якраз наших партнерів, і аби вони швидше рухалися із рішеннями для того, аби передавати ці системи для України. Тож навіть такі ось заяви уже в Європарламенті, і коли абсолютно більшість, 515 депутатів це підтримують, багато про що говорять. Заяви такі важливі, навіть якщо вони зумовлені внутрішньополітичними тертями у Брюсселі між різними органами влади, законодавчої, виконавчої, дорадчої, там, власне, цих органів чимало, скажімо так, які керують Євросоюзом. Але нас цікавлять, звичайно, найбільше практичні кроки, як посилити українську систему ППО і захист неба. Є у нас новини зі Сполучених Штатів про те, що надають 138 мільйонів доларів у Вашингтоні на модернізацію українських систем ППО. Тобто це американські системи, раніше надані, які тепер треба модернізувати. Йде мова про ЗРК, комплекси, власне, ХОК, Яструб, так, які до 40 кілометрів можуть збивати цілі середньої дальності, такі от комплекси. І от посол Сполучених
Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк написала про те, що підписано угоду про те, аби Україні забезпечити допомогу стосовно ремонту, модернізації критичних систем, важливих систем протиповітряної оборони. І Сполучені Штати профінансують такі запити на 148 мільйонів доларів. Ну, далі, власне, Брінк ще додала речення про те, як українці страждають від цих російських терористичних ударів. А так, отже, позитивний сигнал, але ми розуміємо, що, знову ж таки, його результат ми вже відчуємо і зрозуміємо, що ці системи працюють через якусь часову дистанцію, віддаль. Це не буде вже і зараз зроблено. Зараз лише кошти виділили, причому американці вже двічі похвалилися, що вони це зробили. Спочатку Державний департамент написав, що от виділяємо, тепер посол Сполучених Штатів написала, що підписали. Тобто, мовно кажучи, дають один раз, але хваляться 2, 3, 4 рази і показують, як вони Україну люблять, підтримують у скрутний час.